такі набори спеціальні бадмінтони, які створені Європейською конфедерацією бадмінтону спеціально для організації занять і навчання з бадмінтону. І ці набори будуть передані до вищих навчальних закладів, до школи, да, і відповідно будуть в нагоді для використання. Дякую. Насправді в нас просто зараз буде можливість випробувати і наш спортивний майданчик, і наше спортивне обладнання. А звичайно, честь зробити першу подачу і зіграти першу символічну партію бадмінтон на новому майданчику надається президенту Федерації бадмінтону України Олексію Дніпрову та президенту обласної федерації бадмінтону Ігорю Цепенді. Що якби там було змагання, все одно переміг спорт.